Фіолеточко, не забудь їсти банан. І яблучка я теж там тобі поклала в кишеньку. І обов'язково пий чай. Та добре, добре. Як мені набридли вже ці яблучка, горішки, бананчики. Моя мама вже замучила мене тими вітамінами. Я хочу чіпсів, сухариків. Моя мама теж мене так пильнує, як малу дитину, набридло вже. А моя взагалі встановила мені батьківський контроль на телефоні. Не може нормально ігри грати, скільки хочу. А моя мама зробила мені такий контроль. Допізна не ходи, по трасі не їзди, до поганих компаній не приставай. А я хочу робити собі, що хочу. Моя теж не ліпше. Завжди заставляє умиватися, руки мити. Поки руки не помиє, то взагалі за стіл забороняє сісти. Чекайте, я вам ще про свою розкажу. Я не маю права не написати домашки, всі зошити перевіряю. Та ще й контролює, би все правильно, перше на чернетку, потім переписувати. То кошмар. А моя Дем'яна не ліпша. Позаписував мене і в англійську, в ІТ-школу, і в музичну, ніякого відпочинку. А наша мама заставляє тримати в хаті порядок. Всі речі мають бути на своїх місцях, а нам все одно, що де лежить. А моя мама заставляє мене ходити до школи, а я взагалі не хочу вставати. А давайте прочимо наших мамів, сховаємося від них. У мене є Даша, я знаю, як двері відкрити. Хай попробують, а хто би знав. І я за вами піду. Мені теж не хочеться додому. Мама скаже на бандурі грати, а я не хочу. Давай. Заходіть, будьте як вдома. Прикольно, робимо що хочемо і ніякого контролю. Ну. Не беремо трубки, мами дзвонять. Ой, живіт, мене так сильно болить живіт. Мама правду казала, а я її не послухала. Моя мама працює в лікарні, вона точно би допомогла тобі. Як жаль, що її немає поруч. Зовсім не розумію тої задачі. Хлопці, ходіть сюди. А ви розумієте? Ні. Була би мама, пояснила. І їсти вже хочеться. А мама нам казала, що на вечерю будуть мої улюблені пельмені.
9 година, а моя мама зараз купає братика і сестричку. Певно, важко їй без мене. Та й взагалі, вона така вже втомлена. А наша мама, певно, дуже переживає за нами. Вона точно цього не заслужила. Вона віддає нам всю любов, хоча в неї нас так багато, піклується про кожного. А моя точно місця собі не знаходить. Знаєте, кожного вечора вона розказувала якісь цікаві історії життя. Тато мене так просив допомагати мамі, поки він на війні, а я її залишив зовсім не по-дорослому. Наші мами після роботи такі втомлені, а ми ще їм не мало тривоги задали. Хай мама прийде, хай мама додому мене забере, бо так не буває на світі, щоб жили на вулиці діти. Багато дурниць ми наробили, але у нас є ще одна мама. Це наша вчителька. Вона нас так багато виплутувала і виручала. Давайте підемо до неї і запитаємо, що робити. Давайте! Давайте! Доброго дня! І що сталося? Ви втекли від мами. Та ви завжди такі були в нас слухняні, 4 роки, такі гарні, чемні дітки. Ай-яй-яй, треба якось виправляти ситуацію. Що будемо робити? Я хочу зробити торт, щоб їх так. А, ви хочете тепер засолодити мамі душу, так? Можна ми вас печемо торт? Можна, звичайно, заходьте. Прошу. Lasst den
Дорослі, молодці, подивіться, які гарний торт, кекс ви спекли для батьків. Дякую, наші дорогі, ми всі не мали. Ви вистачимо були трохи нічами, тому.